Відділ інформації Славутицької міської ради інформує. У зв'язку із складною ситуацією, пов'язаною з великою кількістю пожеж в природних екосистемах, особовий склад Київської області переведений на посилений режим несення служби. У четвер об 11:54 резервне відділення 63-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Славутич виїхало на допомогу до селища Прохорів-Хутір Чернігівської області, де полум'я охопило трав'яний настіл площею 70 гектарів. Саме через цю пожежу в Славутичі спостерігається задимленість.